В Запоріжжі загинули троє дітей. Двоє хлопчиків і дівчинка 5 років провалилися під лід на сільському ставку. І все це за кілька метрів від батьківської хати. Усі обставини трагедії дізнавався Сергій Бордюжа. Село Долинське за кілька кілометрів від Запоріжжя знане своїми ставками. Їх тут кілька і всі майже в центрі села. Тож чимало будинків стоїть на березі водойм, як і ось цей, де сталася трагедія. Напередодні ввечері 5-річні двійнята Семен і Яна та їхній сусід-одноліток Денис бавились на вулиці. Такі контактні. Ну, село, ви бачите, діти, от літом вони тут гуляють. У нас тут тихо, хорошо. Ходять отут в Шелковицю діти. Ну, далеко нікуди. От бабушка тут через дом живе, до бабушки, і от тут вони можуть вийти. Коли надвечір діти не повернулись додому, батьки кинулись на пошуки і знайшли малечу у воді за кілька метрів від будинку. Батьки помітили їх, і батьки їх витягнули з річки, із ставками на увазі. Медики запевняють, на місце прибули за 17 хвилин після виклику. Працювало 3 бригади. Ми побачили троє дітей. Двоє дітей лежало на полу, один дитина знаходився на руках папи. Діти перебували в стані клінічної смерті. Майже годину лікарі намагались реанімувати постраждалих. Та марно. Шанси врятувати малечу були б більші, якби дорослі надали першу допомогу, не чекаючи медиків. Зразу приступили б до серцево-судинної реанімації, то процентів на то, щоб дітей відновили, було гораздо більше. Неізвісно, скільки діти знаходилися в водойомі по часу, ми цього не знаємо. Але якщо логарітм дій робити правильно, то шанси б були. Сусіди кажуть, сім'ї, у яких зростали діти, благополучні. Все головне, що папа завжди говорить, ви туди не ходіть, на воду не ходіть, в відро наливають води, замерзають, показують, що таке. Ну, інтерес у дітей, мабуть. Взагалі, дуже дивляться за дітьми. Я не знаю, як це вийшло. Жителі села в жалобі. Наразі всі обставини трагедії з'ясовують у поліції. А рятувальники вкотре попереджають не виходити на кригу. Вона зараз тонка і вкрай небезпечна. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область.